колі сім'ї, рідних і близьких. Зібравшись разом, говоримо про недавнє минуле, згадуємо пам'ятні події, особисті радості і негаразди. Словом, листаємо сторінки життя. Рік, останні хвилини якого спливають у пам'яті історії, залишиться незабутнім у нашій долі. Він увібрав у себе такі значущі і доленосні події, що без перебільшення можна стати діти. Як збувалися мрії, що вдалося досягти. Тому найперше, що хочу побажати кожному з вас, щоб ваші найзаповітніші мрії завжди збувались. Як і в кожної людини, в мене теж є мрія. І я роблю все, аби щодня вона ставала реальністю. Я мрію побачити Україну квітучою, розвиненою. Я мрію про Україну, яка стане регіональним лідером, яка, як і колись, своїми чорноземами годуватиме світ. Про Україну, якою ми будемо пишатись. І так обов'язково буде. Звісно, я погоджуюсь з тими, хто вважає, що зроблено ще дуже мало. Не знімаю відповідальності ні з себе, ані з виконавчої влади за непростий соціальний стан країни. Але соціально-економічні результати, особливо останніх 3 років, переконливо доводять. В Україні закладаються підвалини повноцінної соціальної держави. Поліпшення економічної ситуації дозволяє спрямувати головні зусилля влади на розв'язання якраз соціальних проблем. Як ключову проблему визначає подолання поляризації суспільства за рівнем доходу. Спостерігаючи, що відбувається в наших далеких і близьких сусідів, я мрію і працюю над тим, щоб зберегти в Україні таку важливу і таку дорогоцінну стабільність. Хіба не є для нас уроком досвід інших країн? Західні території були землями, колоніями інших держав. 23 роки назад нам вдалося об'єднатись і проголосити свою незалежність. Ми живемо однією сім'єю. І нікому не вірте, що в Україні на національному рівні є якісь конфлікти чи протиріччя. У нас їх немає. У нас нема конфлікту, який би спонукав би нас брати зброю і воювати брат проти брата. Ми толерантна нація. Ми звикли до десятків мов, різних релігій, різних націй. На нашій території ніколи не було громадянської війни. Те, що я говорю, воно значиме для слідової частини нашої розмови. І я вирішив об этом публічно заявити. Ніхто мене не свергнув. Я вынужден був покинути Україну під непосредственной угрозой своєї жизни і жизни своїх близьких. Как вы знаете, в Украине власть захватили националистические, профашистские молодчики, представляющие абсолютное меньшинство жителей Украины. Существующий выход из ситуации – выполнение всего того, что было обусловлено договором между президентом Украины, оппозицией. І ті, хто зараз тут, і ті, хто в цю годину в окопах, на фронті. Це свято. 24-та річниця незалежності стала можливим завдяки вам. Якби не ви, хронометр нашої новітньої історії ще минулого року міг би зупинитися назавжди. На позначці 23.
210 тисяч людей прийшли на військову службу за 6 черг мобілізації. З них 35 тисяч, тобто кожен шостий, є доброволець. 7320 військовослужбовців поранено. 9 тисяч солдат і офіцерів, бійців, добровольчих підрозділів і волонтерів. Доповідали військові, міністр оборони, керівник Служби безпеки України. Конкретика, що вже вдалося з'ясувати по обставинах трагедії, чиї накази створили умови, щоб трагедія сталася. Доповідав, зокрема, головний інспектор Міноборони Воронченка, командира бригади відсторонено на час слідства. Вся ситуація розбирається похвилинно. Буде встановлено, хто конкретно порушив правила щодо безпеки людей в районі доступу аеророзвідки ворога. Жодного уникнення відповідальності. Друге питання на ставці, звичайно, доповіді головкома командувачів щодо напрямків основних боїв. Доповідь розвідки, наші наступальні дії, наші оборонні дії, Авдіївка, Куп'янськ, Херсон, голова, увага сьогодні. І наші операції в Чорному морі. До речі, я дякую кожному, хто забезпечив успішне ураження російського корабля на заводі в Керчі. Це вагомо, мінус ще одне джерело російського терору проти України.